Друзі, прийшов час вас познайомити з цим грибом поближче. Оцей гриб – їжовик. Черепичатий або строкатий їжовик. Дуже цікавий гриб. В чому його цікавість полягає? Багато років тому назад мені колись показали цей гриб, і інформація про нього ходила вже годами. Я знав за нього, але попробував років 7-8 назад. Що цікаво, незвичайні трубочки в нього під шапочкою знаходяться. Випуклі, не впуклі, як у білому грибовичому маслятки, а випуклі. І вони трошки збивали з пантелику. Тим більше ця строката шапка теж якось незвична для нас. Але гриб має, в принципі, приємну, тугувату, але приємну м'якоть. Перший раз я їх попробував у когось на день народження у вигляді відбивних. Просто в яєчки готували їх, і були доволі цікаві хрумтящі гриби. Але ми якось взяли, попробували їх, приготовували котлети з м'яса на перемішку. Я давно хочу приготувати це на камеру, щоб передати вам їх смак. Та ніяк не виходить. Я думаю, це треба змінити. Коротше, гриб 4-ї категорії. Заготовлював я його у маринаді, в засолці, сушив, але саме краще він себе показав тільки свіжим. Ну, як на мене. Може, хтось закатує, їм вони дуже смачні. Мені вони так собі, середні. Просто насобирати отаких маленьких грибочків і приготувати із них свіжак, так як із зонтиків. Пожарить в яйці або зробить із них котлети, то це буде реально делікатес. Тому рекомендую ці грибочки і сам собі буду зараз їх у кошик збирати. Але повторюсь, маленькі екземпляри, великі вже будуть доволі твердішими. Цей ліс славиться оцими їжовиками, бо хто їх любить, хто їх збирає і готовить, то в курсі, що дуже смачний гриб. І в цьому лісі його можна набрати просто мішками, багажники забити там. Тільки що з ним робити, в таких кількостях, хто знає. Їжовики бувають ще й отакими. Отакі здорові. Тільки вони вже доволі плотні, вони вже як резина робляться. Але і сімними остаються, якщо їх перемолоть, роздрібнить. То доволі цікаво, я вам скажу. Да, ми колись їжовиками забили собі багажник мішками, коротше, і валом засипали, і сушили, і маринували, і солили. Ночами не спали, заготовлювали ці гриби. А в результаті я їх сам не міг подужати, дуже багато їсти. Цікаві гриби. Але більше, ніж кошик, в сезон збирати їх нема смисла. Але ж добрі.